все одно все намагається закопати кістку так, щоб її не було чутно і помітно. Часто він лишається незадоволений цим результатом, потім дістає кістку, як нічого не бувало, несе її далі, наче і не ховав. Хоча займався цим певний час, і оскільки він не закопує їх не дуже глибоко, не дуже вдало, то іноді цей процес пошуку такого місця, де нарешті він буде задоволений захованим якістю заховання. Пошуки такого місця іноді можуть тривати прям помітний проміжок часу, десятки хвилин. Він ходить довкола, ну все добре. Повернутися.